Готово. Поехали. Цей вірш я хочу присвятити кожній жінці у Всесвіті. О, жінко, ти не спокою струна, яка бринить під вічності дощами. Святіша долі на землі нема, ніж доля жінки, доля доньки і мами. Весь Всесвіт обнімає тебе крильми, бо ти душа його, його частинка. Несеш весну, щоб скреснули люди, і в кожнім серці танула крижинка. Несеш добро, нев'янучу красу, несеш кохання на своїх долонях. На себе мало лиш тобі часу, тому та швидко срібниця на скронях. Ти звабниця, чарівниця, жага, ти море, що не випити ні за що. Ти свічка, що до вічності сяга, і змінює все в житті на краще. О, жінко, ти і грішна, і свята, тобі сплелись альтруїзм і его, тобі сплелись любов і доброта, ти берегиня, альфа і омега. Така ти є, і суть твоя ясна, яку іще не всі збагнули зблизька, бо ти надія, віра і весна, бо біля тебе пісня і колиска, бо дух тобі, любові присвятий, що щедро небеса дарують сині, нехай у цей грудневий день такий душа дарує крила лебедині, щоб ти могла над буднями злетіти. Відчуть красу і неповторність миті, щоб ти могла щасливитись, люби, дні квітнули, які волошки в житті. Красива будь, себе завжди люби, люби життя і всіх, кого ти знаєш. Мудріша та старіша ти завжди. Даруй всім сонце, що у серці маєш. Вірш «Вічний, як саме буття» порушує проблему сьогодення. Епіграф Ліни Костенко: «Я на планеті, дерево людське, мене щодня підрубують під корінь. Сихає дерево людське правічне, під корінь біль налили знову двічний, кора потріскалась від мук спекотних буднів, хтось видріпав на ній ім'я для вищих суддів. В вілках запутались дощі, весняні грози, вітри неспокою, невдач, надії, сльози. Ще квітне сторона одна, інша в'яне. Не всохне дерево людське, любов догляне, поліє цілющі води, умиє чисто, насипле цвіту навесні рясним намистом. Так життєдайно підійде, до віт торкнеться, лише любові завдяки на всім живеться». А наступний вірш присвячений кожному нестріченому. Очень чувствительная техника, и люди этот не приходят на другие принципы работы, его уже вообще в кадре не показывать. Вы можете вот так вот положить, что люди, да? Не оставить его здесь. Чудливый такой. Да. Здравствуй, мій нестрічений. Здравствуй, любий мій. Мріями повінчений, майже неземний. Підійди увечері, тихо обніми, щоб уранці згадувати ті красиві сни. Знаю, і надія є, стрінемось колись. Щастя до жени своє. Доле, не журись. Можна спочатку начати, якщо хочете. Відвертість мою прости, слова ці сказати мушу. Я спалюю всі мости, рятуючи власну душу. Кохання вінчало нас, та світи любові промінь так швидко чомусь погас у нашим з тобою домі. Ти не клич, не зови, повертатися більше не сила. Відпусти і чекай, поки знову в нас виростуть крила. Удвох над провалям ідем у житті, що треба жати. І раптом, якщо впадем, то може почнем літати. І один з моїх улюблених: не буде так, як хочемо ми, а буде так, як мусить бути. За подолистом хід зими ще сніжну віхолу закрутить. І скільки не зови тепло, струсивши спогади липневі, все буде так, як вік було на всій освітній каруселі. Усім землянам дарую ще щирий вірш «Не падай, доле». Не падай, доле, зіркою в траву, щоб не скосили разом з бур'янами, щоб не топтали, як спориш ногами, сльозами не гаси любов живу.
не падай доле на полин гіркий, який росте за храмом, сиротинно, побитий градом будні безневинно, там, де пустир життя пролів сухий. Не падай доле на каміння днів, не зрань себе на гранях їх болючих, на перехрестях стерну неминучих і несказаних досі ще слів, а піснею злетив весь буття, наповний змістом вищим і глибоким, повінця обнадіяно високим, щасливим, що було завжди життя, умись водою із джерел живих, хай серце обніме любов крилата, візьми у приклад мудрість всіх святих і сонцем піднімись над обій свята. Ну, наверное, достаточно. Вам стоит вести свой канал? Почему вы не ведете канал? Никто не пробовал. И говорит, почему вы не играли на гитаре? Я не пробовала. Ну, видеокамера есть в телефоне, доступ в интернет наверняка есть. Завели себе видеоканал и видеоблог, и потихонечку там себе рассказывают.